Всім привіт! Пропонуємо вам лот товарів для Хеллоуіну у лоті 25 одиниць. Це сумочки для цукерок, костюми для дорослих та дітей, заколки для волосся та колготи. Колготи дитячі, розмір на 12-14 років. Сумочки для цукерок у вигляді кажанчика, кістечка та черепка. Костюми для дітей, їх у лоті 3 штуки, саме маленькі на дівчинку 1-2 роки, на хлопчика 2-4 роки та на дівчинку 7-10 років. Костюми для дорослих, один чоловічий, розмір L. Та 4 жіночих, такої моделі 2 у розмірі L та M. Розмір M та S. Замовляйте цей лот у наших менеджерів. Всім дякую за увагу.